Мандрівку до підводного світу Атлантиди продемонстрували глядачам герої нової циркової програми. Дійство відбувалося і на арені, і серед глядачів. За словами керівника шоу Дениса Михайленка, який зіграв одну з головних ролей, творчий колектив намагався показати різноманітні таланти. Перша програма ще «Цирку на воді» була ще в 2016 році. Першу програму «Цирку на воді» ми показали ще у 2016 році. Відтоді вона весь час оновлювалась. У нас велика команда. Режисер незмінний, але і хореографи, і артисти, і технічні працівники – всі автори творчих ідей. В сучасному цирку треба бути універсальним фахівцем. Для реалізації творчого задуму режисера артисти зібрались із різних міст України та з-за кордону. Половина трупи запорізька, половина – збірна. Якщо є задумка створити якийсь номер, якийсь колектив, шукаються акробати, гімнасти, батутисти, хто що вміє, з різних міст, підбирається, йде кастинг і набирається колектив. Так створюється група, яка потім згодом гастролює по цілій Україні або і далі. Гарно нас приймали, підтримували, аплодували. Нам це дуже сподобалося. Дякуємо глядачу. Жонглер, студент Київської академії циркового мистецтва Віам Хасан, представник династії циркових артистів із Єгипта. Моя сім'я, велика сім'я, циркова сім'я в Єгипті. У мене на батьківщині в Єгипті велика циркова родина. Там мене навчили жонглювати. Мій батько – генеральний директор Національного цирку Єгипта. Тому моє життя, звісно, пов'язане з цирком. Поїхав я із Єгипта в 13 років. Працював в усьому світі – США, Європі, Латинській Америці. А в Україні вже понад 3 роки. Повітряні гімнасти Артур Кірій та Євгенія Осетинська працювали у воді і на 10-метровій висоті під куполом цирку. Без страховки. Я в цирк попала абсолютно случайно. Я в цирк потрапила абсолютно випадково, за дзвінком. Шукала дівчинку і таким чином мене занесло у повітря, хоча я завжди боялася висоти. І до цього часу боюся. Щоразу намагаюся здолати свій страх. Водні клоуни, подружжя Олена та Сергій Шмакови, разом 23 роки, а на арені цирку – понад 10. Кажуть, сімейний творчий дует утворився також випадково. Ставили шоу тоді на фонтанах було. Ставили шоу на фонтанах, і мені був потрібен партнер. Режисер запропонував Олену. Я кажу, не жартуй, справа серйозна. Але вона вийшла на арену, і відтоді в усіх номерах ми разом. Технічне забезпечення здійснювала команда фахівців. Стежила за надійністю всіх циркових конструкцій, аби вони трансформувалися вчасно і непомітно для глядача. Артисти працювали у комфортних умовах. Зокрема, протягом шоу температура в басейні підтримувалася на рівні плюс 32 градуси. Доглядали і за вимогами карантину. Всім робили температурний скринінг. Глядацький зал був заповнений наполовину. Прекрасне виступлення, дуже раді їх бачити за ними. Чудовий виступ, дитина дуже радіє. Саня. Це вона так висловлює своє захоплення. Водну феєрію «Таємниці Атлантиди» у Запорізькому цирку демонструватимуть щоп'ятниці до 19 грудня. Далі гастролюватимуть містами України. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.